починаючи з минулого тижня, ми розпочали розвішувати в салонах автобусів, які здійснюють міські перевезення, інформацію щодо того, який водій їх обслуговує, тобто з зазначенням прізвища та ім'я водія. Це створено для того, щоб була можливість у пасажирів більш конкретно у разі якихось конфліктних ситуацій скаржитись на ті або бездіяльність водіїв. Просьба всього салону одіть маску, ссылка на Конституцію, свободі переміщення по території України. На що я йому відповів? Говорю, молодочек, виходимо з автобуса, переміщаємося свободно по території. Говорю, ви заходите в общественное місце, соблюдайте, пожалуйста, правила. Ви думаєте, он надів маску или покинув салон? Нет, конечно.